Доброго вечора, мої друзі. Будемо вечеряти. Наконец-то. Вечеря прежде всего. Це буде Україна героям слава. Це герой номера, герой номера, герой номера. Слава Україні. Слава за всю Україну. Будемо вечеряти, любі друзі. Уже. Макарони здесь. Видно. З приправами накидав. Чай. Ви бачили, який я чай купив. Я вже запрятував. От тут лише. От такі діла. Буде вечері, слава Богу. Перемога за нам! Видно, да? Так. Є ще этот майонез у мене. Майонез. Я масло наливав. А, що за свинина, ой. Свинина! Приправа, я ж не давав мені. Що, я солив, що лише не солив? Мало посолив. Соль. Забув посолити. Сало. Забув посолити. О! О! Чеснок! Чеснок всьому голову. А макарони те, що вчора були. Ні, ну вже подумав. Та й не достану, що? Смачного, любі друзі! Всім приятного апетиту! М'ясо? Зварилось. М'ясо зварилось. Ви ж бачили? Две недели назад. Как? Ой, еще один пирожок я буду, забыл показать. А я на бойовому посту. Ставте лайк, підписуйтесь. Героям слава. Україна. Угу.
Каждый вечер надо съедать. Тяжело страшно. Я с майонезом вкусно, вы знаете. Правда, я приправу ще накидав. Ну, розматується це саме м'ясо. Перемозано. Ми обов'язково переможемо, Гнеді. Обов'язково. 100%. Я це знаю. Смай не там вкусні, да. Супер макарони. Масло накидав. А мене рубають. А мої ж друзі там до сім'ї. А в московську роботу маєш роботи. Це пострашно. Що ви, друзі, посоветуєте на цьому дворику? Що робити? Вени повдувались, не знаю. Чесне слово. Та погода взагалі обалденна. Где-то 28 в тіні. Это минимум. Все буде смачно.
Пробачте, люди. У мене вже чай пер... Уже два чаї випив, не вставлю. Чай вкусний страшно. Це буде смачно. Ставьте лайк, підписуйтесь, рекомендуйте друзям. Все буде Україна. Перемозано. Руба не жалю. Дякую всім, хто дивився, мене любите. Пробачте. До побачення, до завтра. Всім міцного здоров'я, хто дивиться. Любить друзі. До побачення.